Країна воює, а уряд грабує, та геть прем'єра-мародера. З такими гаслами навпроти будівлі Житомирської обласної ради вишикувалися мітингарі. Під партійними прапорами кілька десят людей. Усі вони вимагають відставки чинного уряду на чолі з Арсенієм Яценюком. Акція націлена на відставку цього уряду, уряду, скажімо, кліптоманів нинішніх, уряду популістів. Ми вважаємо, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вважає, що вони мають піти у відставку, вони мають, крім того, понести відповідальність. Неможливо сьогодні дійсно оплатити ті комунальні платежі, які виставив нам Кабмін. На сьогодні неможливо заплатити за ліки, які завдяки підвищенню курсу долара стали неможливими по оплаті для наших людей. І ми рахуємо, що Кабмін в особі керівника там Кабміну повинен піти у відставку. Мітингарі розповідають, зібралися на підтримку всеукраїнської акції та співпартійців, які в цей час вимагають відставки уряду під Верховною Радою. Люди кажуть, їм набридла непрофесійність Кабінету міністрів. Життя людей погіршилося. Не виконуються оті майданівські обіцянки, які давав прем'єр-міністр, коли виступав, що і говорив кулю в лоб. Я все зроблю, але робиться все навпаки. Навіть при уряді Януковича не було такого грабежу українського народу, як робить цей уряд. Українцям так, це безвихідна ситуація. Бідні, зубожіть. А тим депутатам, тим міністрам, цьому нашому прем'єру Кролику. А що йому? В них зарплати в євро, в доларах ми все храниться. Їм все одно. Ми вимагаємо відставки уряду, і ми говоримо, якщо ти не підеш, Арсенію, ми підемо до тебе. Так що біжи, кролику, біжи. Більшість учасників мітингу на Майдані Корольова – члени політичних партій чи громадських об'єднань і одностайно підтримують відставку уряду. Ми вирішили поцікавитися у житомирян на вулицях міста, чи підтримують вони акцію і чи варто змінювати склад Кабміну. Може він і розуміється в політиці, але він не є економіст і не є він, щоб полегшати людям якесь життя. От візьміть у мене 1200 пенсії, я от пішла два рази в поліклініку, вже в мене нема десь гривні 600 вже потратила. Ще за хату треба заплатити 700 гривень. За що мені далі жити? Відставку і немедленно. Треба другим дати дорогу. То за рік немає таких досягнень, яких можна вважати там успішними. Кредити беремо, а толку ніякого. Куди ми беремо ці кредити? Взагалі не зрозуміло. І народ просить, щоб вже змінили. Буде другий, будемо питати вже в нього. Мені подобається Яценюк. І я вважаю, що поки краще ніхто не зробить. Він вже вник в це все. А прийде новий, почне по-новому все. Тому я би хотіла, щоб він залишився. По-перше, дуже складно їх оттуда виковирити. Туда, куда они попали, к тому месту, с той кормушки, это во-первых. А во-вторых, туда просто так простые люди не попадают. В любом случае, я верю в то, что есть какой-то смотрящий, который просто ставит своих кукол определенных, которые делают определенные задания. Поэтому Яценюка, я считаю, куклы, которая поменяет на другого Яценюка. От этого ничего не поменяется. Выбрали ж уряд, выбрали ж, кто выбирал уряд? Верховна Рада, яку ми вибрали. Якщо ви вже проголосували за неї, довірили їм свої повноваження, то вже хай працюють, допрацюють свій. А то кожен рік робити вибори – це досить накладно для бюджету і для людей. І взагалі, ви ж бачили ці бюджети кампаній, піар. Я б не хотів би знову вибори. Акція тривала близько півтори години, після чого на Майдані залишилася агітаційна палатка «Свободи» та кілька людей. Мітингарі кажуть, з Майдану не йтимуть, чекатимуть на звіт голови Кабміну.